Марія Шеремет працює листоношею відділення поштового зв'язку Миколаїв 58 з березня 2012 року. Має дві повні вищі освіти за спеціальностями бухгалтер та економіст. В течение 5 лет я уже людей выучила, знаю их. Даже вот я человек, клиент приходит, я уже, он не называет ни адрес, ни фамилию свою. Я беру коробку свою, если он за бандеролью пришел, то я беру коробку с бандеролью. И нахожу сразу, ему подношу, когда вот к ним приходит бандероль там долгожданная, там какое-то письмо. Люди даже приходят, еще нет этого письма, и ставят в известность, говорят, вот должно мне прийти письмо от, там, с Германии, там, США, там, или я жду посылку, сообщите мне, пожалуйста, когда она придет. Я людям прозваниваю, когда что-то приходит. Миколаївська художниця Світлана Чубанова вже не перший рік популяризує листування. Її патріотичні вітання облетіли увесь світ та навіть стали героями короткометражного фільму. Дорогая Валерія і всі прекрасні, замечательні почтальйони, я від душі поздравляю вас з професіональним праздником і благодарю сердечно, тому що ваша робота допомагає отримати письма і відкритки моїм друзям. И по большому счету в ваших руках наше тепло, наши сердечные теплые отношения. И спасибо вам за то, что доносите, за то, что дарите, за то, что передаете. Традицію адресовувати листівки хорошим людям художниця не порушує і сьогодні. Сьогодні працівники поштових відділень виконують чимало функцій. Окрім традиційної роботи з кореспонденцією, доставляють пенсії та грошові допомоги, хліб. А найголовніше для багатьох миколаївців листоноші – це інформатори, друзі та співрозмовники. Не только пенсионеры приходят и получают пенсию, письма, бандероли, а и молодые люди. Валерія знає постійних користувачів пошти, їх прізвища та імена, та й вони завжди чекають її на порозі свого дому. Зйомка завершилась, але на Валерію ще чекає невеличкий подарунок. Вітання з Миколаєва. Шановна Валерія, вітаю вас із професійним святом. Дякую за вашу працю. Посміхайтесь. Світлана Чубанова. Очень приятно.